Вони – найбільш високооплачувані фахівці у сільському господарстві. Професія комбайнер досить престижна серед аграріїв. Єдиний мінус – сезонний, з липня і до новорічних свят. Самі комбайнери кажуть, хоч зарплата й гідна, робота важка, і свій хліб вони відпрацьовують на всі 100. Сергій Сілін познайомився із родиною, де три покоління є професійними комбайнерами. Сім'я хліборобів, можна так сказати. Дідусь покійний працював. Батька з дитинства забрав до себе на комбайн. Валентин – комбайнер у третьому поколінні. Окрім професії, від батька у спадок отримав і ім'я. Усі тонкощі роботи в полі пізнавав змалечку, коли ще дитиною сидів у кабіні. З комбайном треба бути повністю уважним на 100%. Нюх, слух, все тут повинно бути задіяно, тому що комбайн – це така, як організм. Нині професія комбайнера – одна з найпрестижніших у сільському господарстві. Знайти фахівця, який би розбирався у сучасній техніці, важко. Для господарств така людина на вагу золота, адже непрофесійність може коштувати мільйони доларів збитків. Тому справжні спеціалісти отримують високу зарплатню. В середньому за місяць 30 тисяч в середньому є. Але таку суму комбайнери отримують виключно за роботу в полі, а це півроку – з липня і до новорічних свят. Решту ж місяців готують техніку до нового сезону. Тож на Багамах чи Мальдівах комбайнерів не знайти. Ну, які Багами? У кожного свої потреби на рік. Домашні справи, треба і в сім'ю. Крім зарплати, тішить і сучасна техніка. Валентин Старший починав працювати ще на радянських комбайнах – Нива та Єнісей. Каже, тоді хоч протигаз одягай. В кабіні гуркотить, влітку страшна спека, пилюка і мастилом тхне. По закінченні роботи лише відмиватися півгодини. Тепер же інша справа. І кондиціонер тобі, і затишок. Звісно, що ж там балакати? Зарубіжна техніка є зарубіжна техніка. Як вспомнить нашу техніку, так, звісно, небо і земля. Та легкою роботу не назвеш, адже півроку практично живеш у кабіні. День починається о 6 ранку, а закінчується, буває, і о 10 вечора. З утра час, півтора трошки уход за комбайном. І приступаємо до роботи. Працюємо десь до темна. Молодих комбайнерів нині знайти важко. Їх майже не готують в Україні. Професія або передається від старших комбайнерів, або набувається на швидких курсах від виробників техніки. Валентин молодший каже, його однолітки більше мріють про роботу в офісі. І хоч сам Валентин закінчив педагогічний вуз, упевнений, його майбутнє – в полі і в комбайні. Начебто й важка робота. Ну от як воно лежить до цього там, якби там чи серце, чи руки. І якось є, да, якась доля така, що подобається. Як і його батько, Валентин поки хоче для своїх дітей іншої роботи, бо працювати в полі надзвичайно важко. Втім, якщо діти оберуть шлях комбайнера, відмовляти не буде. І обов'язково навчить. Сергій Сілін, Артур Турович, «Факти ICTV».